Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас вівторок, 27 червня. Сьогодні, мабуть, покажу вам трішки свою ділянку і ранкові процедури. Так, почнемо з цієї моєї клумбочки. Тут, дивіться, яка в мене шикарна цього року космея. Як то кажуть, я не винувата, воно саме насіялося. Якось так сталося, що це в мене взагалі тут така от діляночка для розсади, для, ну, типу теплички. В цьому році я вирішила розсаду не вирощувати, краще купити. Не було настрою, не було можливості, багато чого, як то кажуть, не було. А космея вирішила тут поселитись. І добре. Тут не тільки космея, тут насіялася і календула, і от мак от є. Там от десь є красолька, настурція. Але ж все-таки я сюди вирішила трішки прикласти і своєї праці. Посіяла капусту пізню. Тут у мене ще є капуста декоративна, трішки так розсаджую. І бачите, навіть картопля тут виросла. Тому що сюди я на зиму скидала різний там бур'ян, все таке. Не знаю, звідки тут з'явилась картопля, вона тут з'явилася. От, і ще я сюди посіяла огірочки. Вони потім так сюди будуть розкладатися, не буду я їх підв'язувати. Така, знаєте, клумба-мікс, але нічого, вона така гарненька. Я до неї, за неї доглядаю, все буде добре. Так, а тут вже трішки понаводила порядки. Троянда вже відцвітає, це вже все повідцвітало, я пообрізала. І, до речі, зараз хочу підживити квіти. Поки земля після дощу мокра, то, знаєте, підживлення буде таке більш, мені здається, результативне, тому що, всі ці поживні речовини краще будуть просочуватися в мокрій землі, чим в сухій. Так, розвела тут оце вже добриво. Купую різні. На цей раз купила таке чистий лист добрива для квітучих рослин. Конкретно я купувала, зараз підживлю троянди. Подивлюсь, наскільки вистачить. Відро тут, здається, більше 10 літрів. Так, більше 10 літрів. Міс пакетика настоюється. І зараз такі будуть у мене ранкові процедури, ранкова кава для квітів. Так, ще я зараз буду займатися котиками, кошенятами, їх очима. Дуже корисно, ще раз повторюю, писати коментарі під іншими відео дівчат, запитувати, цікавитись, там дуже багато корисної інформації. Я дивилася відео Світлани Максименко. Хто ще не підписаний на цей канал, підписуйтеся, в неї дуже-дуже цікаво. Якщо ти мене дивишся, Світлана, то великий тобі привіт і твоїм всім тваринкам, і котикам, і собачкам. Ви знаєте, я сама Світлана і дуже часто підписуюся, аби мені Ютуб видає канали інших Світлан, або сама якось знаходжу. Є у мене такий пунктик, я підписуюсь на всіх Світлан, підтримую таким чином, а чому б і ні. Так я й знайшла і Світлану, і вона ще в'яже, під одним з відео я запитала там про котиків, про тваринок було відео, здається, чи останнє, чи, знайдете, підписуйтесь і знайдете це відео. І там я запитала про мазі або краплі для очей для кошенят, тому що в мене кошенятка і постійно проблема з цими очима. До лікарів немає можливості звертатися, щоб дуже часто. Я й зверталася, але те, що мені порекомендували, якось не дуже допомагає. Мені під коментарем
порекомендували мазь очну окситетрациклінову. Купила її 40 гривень в звичайному зоомагазинчику. І ще купила Гентафарм. Мазь очну вже використовувала. Ви знаєте, дійсно, з першого разу відчутний результат. Тому класно, дуже дякую за цю таку гарну рекомендацію. Ну, Гентафарм теж, це краплі, теж буду використовувати. Потрібно всім котикам, які в мене є, такі, знаєте, навіть для профілактики зробити таку процедуру, але ж не всі даються. Ну, не знаю, саме такий в мене кіт, якийсь самий хворий, він зовсім не дається лікуватися, можна було б його і в лікарню вести, але те, що він витворяє, це просто я такого ще не бачила. Я не знаю, як його потрібно держати, в яких халатах, в яких тряпках, в якій смирительній цій сорочці, але ну, просто він не дається лікуванню і все. От, і оце він, як то кажуть, являється рознощиком цієї зарази очної. От, так що зараз буду такі от процедури проводити. Покажу вам цих котиків, от такі вони вже величенькі, бачите? Це Черниш у мене, це мама їх шоколадка, та тут про яку я вам розповідала. От, і троє оцих її діток, от такі прикольні кошенятка вони такі. От, і двоє з них такі, знаєте, схожі чимось на сіамських, десь там он колись хтось, якісь родичі підгуляли. Ну, гарні такі кошенятка, ще так. Ще я й не оприділила там, хто там хлопчик-дівчинка. От, але така от у мене потіха. Зараз от вилікую їх очки і потрібно буде прилаштовувати в хороші руки. Ну, такі вони потішні. Звичайно, мої риси все їм капець, тому що вони їх зараз витовчуть, вони там і лежать, і сплять, і граються. От таке, знаєте, у них зараз місце таке. Ігрове місце. Ну, але що поробиш? Ну, ми, як каже чоловік, все заради котів. Ну, тварини є тварини. Так, як і діти, так і тварини. Ну, звичайно, їх потрібно держати так, в таких рамках, але ж, ну, подивися, яке воно хороше, і, ну, все прощаєш. Ну, от бачите, всю, і рисам моїм капець. Ну, зато класно гратися, поки маленькі, вони на них і залазять, там і стрибають, і це для них і батути, і гойдалки, і все підряд. Да, шоколадка? От так, зараз будемо лікувати очки. Слава Богу, вони не дикі, ці кошенятка, і вони даються лікування. Ну, а Черниш тільки дивиться, він так любить з ними гратися. От, і коли ще вони були зовсім маленькі, він підходив, ну давайте гратися, щось там їх хотів і підкидати, і все, але ж вони ще були зовсім маленькі. Ну, а тепер він от такий у нас наблюдатель, да? Ну, нічого, зараз вони будуть гратися. Прохолодно сьогодні на вулиці і, так знаєте, ну, можна сказати, не по-літньому якось так прохолодно. Свіжо. До речі, хочу ще раз подякувати всім, хто допоміг мені трішки зібрати грошей на стерилізацію кішки. Половину суми я зібрала, відклала їх, вони лежать і обов'язково все буде. Так, цього року в мене вже буде квітнуть мальва. Дуже давно я хотіла цю квітку виростити, але якось все не виходило. І от цього року вона так у мене більш-менш буде шикарна, якщо щось знов її не з'їсть, не під'їсть. Хоч бачу вже, що он знизу починається. Оця хвороба мальви, такі от, бачите, жовті цятки на листях. Потрібно якось боротися з цим, тому що я дуже-дуже хочу, щоб в мене от біля цієї стіни були такі високі, гарні мальви. Ну, звичайно, не дуже мені такий колір подобається, але квіти любого кольору гарні, тим більше, що я її хотіла виростити в себе на ділянці. От, здається, мальва. Ну, така неприхотлива квітка, да? А в мене чомусь все вона, як то кажуть, ну, то з'їдало, то під'їдало, то не виростало. От так само, як і з ромашками. Я люблю ромашки, особливо великі, але посажу, то мурашки з'їдять, то ще щось їсть, і ніяк не виходить в мене розвести ці великі, гарні ромашки. Та навіть маленькі ромашки не вдається.
Так, тут у мене відпочиває рижик відпочиває. Тут уже от флокси цвітуть, трояндочка, по-другому, ця вже по-другому разу буде цвісти. І от ці маки, от такі, я їх називаю маки-одноденки. Вони якось так гарно цвітуть, але один день і все. Потім опадають, і там от ще багато інших. Такі теж насіялися. Мені Інна передавала маки, в посилці висилала. Але ви знаєте, Інна, якщо дивишся, привіт тобі, забула їх посадити. Десь там в корубці так вони і лежали, і забула посадити. А це знайшла, боже, думаю, ну, людина мені пересилала, але думаю, нічого, на наступний рік я обов'язково посаджу. Так, що в мене тут є? Ну, я так в цьому році така лінива господиня. Картопля от така гарненька, трішки посадили. Трішки один раз посадили, потім ще один раз посадили. Знаєте, щоб раніше і пізніше було. Там трішки капусти. От, тут теж, тут трішки помідорів посадила, там кабачки, але якесь все воно в мене тут трішки помідорів. Гладіолуси, якесь в цьому році воно в мене все якесь таке пізнє, так як і в багатьох людей. То не сходило, то не посходило, то дощів не було. Ви знаєте, дуже не наполиваєшся, тому що у нас вода міська, от, і вода, ви знаєте, зараз не дешево обходиться. Тому ну, стараємося якось по мінімуму економити. От, і не дуже, так знаєте, частенько поливаємо. От, дивіться, висадила гіацинти. Ті, що дарували мені там на 8 березня, здається, які от в горшках були, висадила їх, а вони знов по-новому от в кінці червня зацвів один гіацинт. Так, ну і ще покажу яблуньку. От така яблунька. Хто зі мною давно, той знає, що ця яблунька дуже довго не давала плодів. Якось вона, знаєте, стояла і все, ні в какую. Було ще дві яблуньки теж, але ми їх викорчували, от, тому що вони зовсім ні цвіли, ну нічого якось в них не було. А ця якось потихеньку, я так трішки, можливо, її налякала. Якось там одного року я вам показувала, що я її отак десь в інтернеті надивилася, як її потрібно трішки налякати, отак якось обрізала все. І вона якось пішла, ви знаєте, минулому році там було, здається, 3 яблучка, а в цьому році вже багатенько. Це пізня яблунька, і так їх багатенько начіплялося, особливо ось оця гілка, кажу чоловікові, підв'яжи її, підстав якось, тому що вона зовсім воно, похилилася, на ній дуже багато яблук. От якщо порахувати, то, мабуть, яблук 20 на одній гілочці начепилося. Вони такі великі, і ви знаєте, те яблуко одне, яке минулого року ми зірвали, воно лежало всю зиму, і от нічого з ним не робилося. Лежить і майже до весни воно так і пролежало. І зараз постараюся потихеньку так підійти. Подивіться, от там приближу вам. Оце лежить мій кіт. Так, де мій палець? Це лежить мій кіт, який не дається лікуватися, але він такий хворий, господі, як його вилікувати, не знаю. Ну, зовсім не дається. А там, он, подивіться, от двоє кошенят. От, біле і таке теж черненьке. Ну, це ж сусідська кішка знов десь народила, а до мене принесла. І от там вони за сарайчика виходять і дивляться за мною. Ну, розумієте? От що мені з ними робити? Що мені з ними робити? Так. Ну, так, потихеньку вони починають виходити, вилазити. От, і так же, от черниш, це ж від цієї кішки, так він потихеньку до нас підходив, та так і залишився. Але гарний котик такий, як я казала, така, знаєте, ручна собачка. Ну, от такі в мене справи. Да, рижик? Да, рижик? Ну, теж він, це синок шоколадки, теж це шоколадка, це сусідська кішка. Ну, і так, от що мені з ними робити? Не повикидаю я їх, не повиганяю. Приходять, дивляться на мене такими очима, то як я їх не нагодую? Ну, так от і годую 7 котів, а тепер оце ще малишня. Ой, коротше, треба всіх стерилізувати, і чим швидше, тим краще. Так, ну, такий в мене сьогодні ранок вівторка.
З мене їсти є що, так, я вчора так наготувала, тому зараз буду такими от займатися роботами садово-городніми, ну, а там уже і потрібно бігти на роботу. Так що всім бажаю хорошого, гарного, тихого, спокійного дня. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.